Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. На світанку росіяни вдарили ракетою по місту Кривий Ріг. Куди поцілили? Які наслідки? Що там відбувається на даний момент? Дізнаюсь від Євгена Ситниченко, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Так, сьогодні ці рашистські організми вдарили по території Криворізького району, саме в межах міста було влучання. Одне з підприємств, дякувати Богу, що ніхто не постраждав, руйнувань ніяких немає. Наслідків цього влучання вже виїхали туди служби ДСНС, все ліквідовано і, скажімо так, обстежено. Що за тип ракети, фахівці уламка ракети взяли і до кінця дня скажуть точно тип ракети. Це балістична ракета попередньо, яка саме, то нам фахівці скажуть. Зранку місто працює в штатному режимі, без надзвичайних ситуацій. Всі критичні інфраструктури в районі працюють, світло, вода, газ є, тож працюємо як завжди. А що нині все ж таки відбувається на місці влучання? Там працюють рятувальники, якої допомоги, можливо, потребуєте? Ні, допомоги ніякої не потрібно. Влучання в відкриту територію, скажімо так, що можна сказати, яка не призвела до руйнувань і наслідків. І сусідні будинки там просто так розташовано, чи що не пошкоджені? Я правильно вас зрозуміла? Ні вікна, ні шибки не повилітали? Давайте скажемо так, що наслідків таких немає. От, скажімо так, більш детально говорити не буду. І на завершення хочу все ж таки розпитати, а психологічно, наскільки от місто постійно під атаками, і наскільки мені відомо, що у вас часто бувають прольоти розвідувальних БПЛА ворога? Наскільки це тисне на людей? Місто знаходиться поряд, наша територія району поряд з бойовими діями, так, і інколи ми відчуємо і прольоти з літаків, і різних інших таких засобів. Але місто Кривий Ріг – сталеве серце України, і воно з першого дня боролося і давало такий відпір цим рашистам, і вистояли, і зараз ми стоїмо. Люди дуже впевнені в собі, впевнені в Збройних силах України, і в нашого президента вірять, і ніхто нас не зламає ніякою ракетою, ніякими там шахетами або ще чимось. Ми вже, як би це не хотілося говорити, ми звикли до цього і інколи, незважаємо навіть уваги на ці всі події, працюємо і допомагаємо Збройним силам України і продовжуємося рухатись до нашої з вами перемоги. І вже за прогнозами військових аналітиків говорять про те, що ціллю номер один для ворожої авіації будуть знову енергетичні об'єкти. Наскільки регіон підготовлений вже до опалювального сезону, наскільки вдалося убезпечити ці об'єкти? Так, з закінченням опалювального сезону минулого року і маючи такий, на превеликий жаль, негативний досвід минулої зими, ми все врахували і почали з першого дня готуватися до нового опалювального сезону. І всі комунальні підприємства і критична інфраструктура, енергетична інфраструктура готувалася, дуже потужно готувалася. І я хочу впевненістю сказати, що опалювальний сезон у нас на території Криворіжжя пройде краще, ніж минулого року, я впевнений в цьому, тому що ми доклали максимум зусиль для збереження всієї критичної інфраструктури і врахувавши всі ці всі можливі атаки, що можуть зробити рашисти. Але і наше ПВО стало міцніше за минулий рік, і я думаю, буде все добре. Я вам дякую, пане Євгене, за те, що оперативно змогли до нас доєднатися. Сподіваюся, ви нас чуєте. Це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.